Порожні вулиці, розбиті будинки, дорогами гуляй поля курсує пожежна машина. Так рятувальники везуть місцевим жителям воду. Люди чекають на своїх помічників у підвалах та укриттях. Для багатьох містян це єдине джерело води. У місті вже півтора року немає жодних комунікацій. Разом із колегою розвозить воду містом рятувальник Сергій. У ДСНС 32-річний сержант вже 7 років. Каже, до війни працював тут диспетчером, а тепер доводиться не тільки приймати заявки від людей чи доставляти їм гуманітарку, а й ліквідовувати наслідки обстрілів та виїжджати на ідентифікацію підозрілих предметів. Це буває і прямо в будинках, це буває і на городі, і перед на фасаді будинку. І це бувають і вже взірвані снаряди, це бувають те, що не взірвалося. Тобто приїжджаємо, фіксуємо. Потім визиваємо саперів. У Гуляйполі надзвичайник живе та працює все життя. Каже, ще два роки тому, у середині вересня, гуляйпільці зібралися разом, щоб відсвяткувати День міста. Втім, велика війна змінила долю кожного тутешнього жителя. З перших днів повномасштабного вторгнення Сергій на власні очі бачить, як росіяни знищують його рідне місто. Перший дуже сильний обстріл був 5 березня. Прошлому році. Вони накривали повністю все місце, вони з двох сторон заходили іменно в Гуляйполе, і летіло весь центр, все горіло, все повністю. Тобто вони заїжджали з танками, била артилерія, і все горіло, все палало. Щоденні ворожі обстріли прифронтове Гуляйполе мужньо витримує вже півтора року. Будь-яке озброєння, воно є страшним. Тобто воно несе за собою загрозу людському життю. Це можуть бути як осколки від самої вибухонебезпечної бомби, призвичайки, снаряда. А також це можуть бути уламки від будівель та споруд. Ліквідовувати наслідки ворожих ударів надзвичайники виїжджають щодня. Найчастіше доводиться гасити пожежі, що спалахують після обстрілів. За останній час мінімальна кількість виїздів на пожежі це становить приблизно 5-6 разів. Але через день, через два трапляються виїзди, коли за день хлопці виїжджають більше 10-12 разів. Коли у місті гучно, місцеві жителі намагаються сховатися. У своїх укриттях облаштовують цілі житлові кімнати із буржуйкою, місцем для приготування їжі та відпочинку. Вночі ми тут просто і того, що содрогається все. От, днем так чуємо, що хорошо гепа, коли дуже, коли не дуже. Страшно. І дає аж пальці. Ну нічого. Головне, витерпимо все, тільки хай йде нечисть із нашої землі. Рятувальники кажуть, майже кожного гуляйпільця, який залишається у місті, вже давно знають обличчя і по іменах. На червону пожежну машину з водою завжди з нетерпінням чекають і самі жителі. Їм цій службі, дай Бог здоров'я, во-первых, і стірка, і покушать, і так, якщо нема що попити, кип'ятимо, п'ємо. А ще рятувальники передають місцевим жителям корми для тварин. Чимало котів та собак господарі залишили тут на призволяща. А дехто з гуляйпільців навпаки відмовляється від евакуації, бо не може покинути зграю хвостатих безпритульних. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».